Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Юксел». На оригінальній упаковці від компанії «Юксел» має бути присутній логотип компанії, обов'язково має бути присутня голограма, зображення даного гібриду. В нашому випадку ми будемо говорити про баклажан-візир. Має бути вказана схожість, чистота, дата тесту. Також має бути зазначена партія, кількість насіння та те, що дане насіння оброблено тірамо. З іншої сторони упаковки зазначена інформація на іноземній мові та адреса постачальника. А зараз ми подивимося, яке має забарвлення та якого виду насіння. Насіння даного баклажану оброблено тірамо та має блідорожеве забарвлення. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.